Третім завершальним святом зимового календаря було свято Водохреща. Цього дня згадується хрещення Господнє. Коли Ісусові виповнилося 30 років і настав час йому йти з наукою до людей, він із Галилеї прийшов до річки Йордан, де хрестив людей Іоанн Хреститель. Предтеча закликав усіх покаятися і очиститися через хрещення. Свято ще назване Богоявленням, адже людям тоді явився Господь у Трійці – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Свято Богоявлення було встановлено у другій половині другого століття, і на початках його відзначали одночасно з Різдвом. Від 4 століття Різдво святкують окремо. Про водохреща на Україні вперше згадано в Іпатіївському літописі 1114 року. За народними традиціями свято ще називають хрещенням, Йорданом, Орданню, Арданом. Зазвичай у цей день правиться святкова служба в церкві. Після служби Божої парафіяни разом із священником хресним ходом йшли до річки або ставка. Напередодні праздника чоловіки вирізали ополонку у вигляді хреста, а сам крижаний хрест встановляли поряд. Його обливали буряковим квасом і прикрашали сосновими гілками і барвінком. В руках всі учасники обряду тримають запалені трійці, або, як ще називають трійці, трісвішники, зроблені із пахучого зілля, василька, чабера, сухоцвітів і інших пахучих трав. Над річкою біля хреста відбувався обряд Йорданського водосвяття. За традицією, під час Йорданського богослужіння у небо випускали голубів, символ Духа Святого, який сходив на Христа з небес у вигляді голуба. Йорданська вода, як кажуть старші люди, має особливу силу, бо сам Господь купається. Після водосвяття люди набирали воду, умивалися нею, пили, а найсміливіші занурювалися у крижану воду. Водичка Йордана, ти Господом, Богом дана, ти обмиваєш луги, береги, креміння, коріння, обмий, Господи, хрещену, молитвену. Зазвичай у цей день було прийнято співати йорданських пісень і щедрівок. Рожи!
На Надністрянському поділі Вінницької області у селі Немія нами був записаний цікавий обряд розбирання трійці. Ним завершувалася коляда. От і прийшли три свята різдвяних. Пора трійцю розв'язати. У нас є дівчина гарна, як калина. Пора вже трійцю розв'язати, щоб дівчину самі ж віддати. Цей обряд відбувався на третій день після Йордана. Під час обряду переспівувалися всі колядки і щедрівки, які співали під час свят. Таким чином, ніби прощалися до наступного року з колядою. В обряді ясно простежується тема весілля, але весільна тематика тут іде у контексті перемін і переходу до іншого етапу життя. Це свідчить про давність походження обряду водохреща, але до нас він дійшов вже як обряд християнський. Яку назву носило це свято у дохристиянську добу, на жаль, до нас не дійшло. Але основні контури свята збереглися. Саме Йорданом завершувався народний зимовий календарний цикл. Наші пращури вірили, що усі побажання, які прозвучали у цей благословенний період, обов'язково справдяться і все у новому році буде добре. Тож і ми віримо, що цей рік буде кращий, як той рік.